Найдовший у світі тунель запрацював у Швейцарії. Він називається Готардський залізничний. Перший пасажирський поїзд проїхав ними з Цюріха до італійського міста Монца. А до цього працівники провели 3000 тестових поїздок. Будівництво тривало 17 років, витратили на нього майже 11 мільярдів євро. Ця підземна дорога – одна з найглибших у світі. Прорізає Альпи на глибині понад 2 кілометри. Довжина її 57 кілометрів. Новий шлях потіснив із першого місця на друге Сейканський тунель у Японії, і з другого на третє – Євротунель під Ла-Маншем, що з'єднує Францію і Велику Британію.